Всім привітики! Мене звати Бозна Таїся, і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати майстер-клас новорічної композиції Снобільців. Ілячку сьогодні купила, я одразу хочу зробити композицію і вам поділитися. Для цього майстер-класу, як ви зрозуміли, потрібен Нобіліс. Можна, в принципі, взяти любу ялиночку або сосну, як вам там зручно, але просто Нобіліс є. Довгенько буде триматися. Оазіс. Зараз одразу дістав. Я його одразу намочу в водичці. Хай мокре. І приступимо до майстер-класу. Різний декор. Ось в мене дерев'яні такі штучки. Ви будете зараз все бачити. Новорічні іграшки. І основа ця, в чому буде робитися. Це жестяна ця баночка, чоловік купив каву, він каже, на днях купив каву, він каже, ця банка точно знадобиться, я ще навіть не знала, для чого вона знадобиться. І сьогодні я зрозуміла, цей час настав, я хочу зробити новорічну композицію. І такі шпательки. Дерев'яні вони продаються в любих косметичних магазинах, Делак продає. Клей мій, улюблений клей, який мені дуже подобається. Силіконовий клей, можна взяти термоклей, але я вирішила цим користатися. Я навіть ось спробувала, дуже гарно склеїлась. Дуже гарно. В принципі, все, можна приступати до декорування. Починаю я декорування саме з жестяної баночки. В подальшому це буде кашпо для нашої композиції. Декорую, як ви бачите, знову ж повторюся, дерев'яними шпателями. І клей на силіконовий клей. Можна замінити термоклеєм. Головне тут не поспішати і дати просохнути кожному шпателю, тому що я трішки поспішила і воно почало посуватися. І виходило не дуже гарно, тож давала подальшому трішки просихати кожному шпателю. Коли я склеювала шпательки, до останнього наділа, що мені не потрібно буде нічого між шпательками доклеювати. Але, на жаль, виявилось не так і прийшлося все-таки приклеїти невеличку тоненьку бамбукову паличку. Так, ви подивіться, яка пишна гілячка Нобіліс, я дуже задоволена. Так, зараз буду різати такі гілячки. От я взяла щипчики. Я їх небагато зріжу, потім краще доріжу. Запах просто, я вам передати не можу, дуже-дуже насичений. Поки що зараз головне прибираю основною. І ось такий мене. Боже, запах я ще не можу себе опанувати, який запах. Так, оазіс в мене трішки намочився, навіть не трішки, а гарненько. Зараз ще з другої сторони хай він намочиться. І так десь вистачить, я думаю. Мені треба було просто надрізати половину і вистачило всього. Але є як є. Тож я половину використала, наповнила кашпо, а половину, звісно ж, викинула. Нобіліс я встановлюю в такому хаотичному порядку, не притримуючись якихось там правил. Я дивлюся, як мені подобається і як я бачу саму композицію. Гілячки я так зрізала, щоб вони не були занадто високими, і не занадто пишна була сама композиція, щоб все-таки відповідала розмірам кашпо. Все. Отак хай воно так і буде. Я так і саме хочу бачити. Можна ще в кінці додати, але я думаю, що Нобілісу вже вистачить. Буду з вами відверта, спеціально стрічки не купувала. У мене була в залишках золота стрічка. Та шпагат біло-коричневий також в залишках, тож я вирішила скомпонувати їх разом. Спочатку обмотала кашпо з шпагатом, після того золотою стрічкою зробила бантик. І приступаємо до самого цікавого моменту декорування самої композиції. Я купила ось такі цукерочки Ferrero Rocher, і за допомогою бамбукових паличок я цукерочки буду встановлювати в оазіс. Мені так сподобався процес декорування
цукерками, що я навіть не замітила, що я встановила всі цукерки, які тільки були. В кінці вже зрозуміла, що треба додавати новорічних іграшок, тож трішки цукерок забрала згодом. Скажу вам чесно, знімаючи цей майстер-клас, імпровізую одразу, знімаючи іграшки з ялинки, яка стоїть поряд. Та придивляюся постійно, що ще можна зняти. Тож я зняла ще бантик та прикрасу, яка теж, думаю, що сюди гарненько підходить. Посипала ще в кінці штучними такими шишечками мініатюрненькими. Вирішила їх не клеїти, а просто посипати. На початку я ще планувала декорувати кашпо дерев'яними заготовками, але в кінці передумала і вирішила залишити так, як є. Ви подивіться, яка красота вийшла. Це неймовірно. Дуже сподобалась композиція. Я впевнена, вам теж вона сподобалась. Тож чекаю від вас коментарі, лайки та підписку. І обов'язково створіть щось подібне. Фантазуйте, обов'язково додавайте щось своє. Всіх з наступаючими святами і найскоріше нам всім перемоги!